фашистські НДА стояти тут щоніч і чекати, коли наші люди, зокрема Смолі і решта, прийдуть сюди на Майдан і скажуть, що, ми свободні. Що ми свободні. Дякуємо, браття. Слава Україні. Тоді вже можете про щось говорити. Відповідайте. Не перебувайте, друзі. Хай скаже представник свободи. Ми готові знаходитись тут скільки, рівно стільки, скільки потрібно буде для того, щоб не були зірвані перемовини і результати, які вони досягли. А саме звільнення 2000 наших побратимів. Це для нас є дуже важливо. І закриття кримінальних справ. І закриття кримінальних справ. Проти наших побратимів закриті кримінальні справи. І ми вважаємо, що це... дуже серйозне досягнення. Это ничто, это ничто, это не досягнення. Это не досягнення. Це ще поки ничто.